ми з першого дня роботи в парламенті приймали і будемо голосувати всі законопроекти, які змінюють країну на краще. І станом на сьогодні ми є однією з дисциплінованіших парламентських сил, яка віддає всі свої голоси за реформаторські законопроекти. Тому і ці також ми будемо очікувати на внесення на розгляд і будемо віддавати максимум голосів. На заваді можуть стати шалений спротив фармамафії, яка спручається і хоче залишити жахливий стан медицини, до якого вони, власне, і довели своїм перебуванням у відповідних посадах і впливу на прийняття рішень чиновниками. Може бути погана роз'яснювальна робота і робота з парламентарями. Дуже важливо зараз тим виборцям, які голосували за мажоритарних депутатів, за ті політичні сили, яким вони віддавали голоси, звертатись до них і цікавитись їхньою позицією, і робити громадський контроль. Якщо політична сила не буде голосувати за реформаторські закони, які нададуть більше якісної медичної послуги населенню, вони повинні розуміти, чому вони не підтримують. І знову ж таки, повертаєш до політичної відповідальності. Якщо на гасла заходять в парламент, а потім не голосують за законопроекти, час таких політичних сил повинен вернутися з загальнонаціонального назад на регіональний.